Вітаю. На UA Житомир тема дня. В студії для вас працює Сергій Яцик, а сурдопереклад забезпечує Івана Черняєва. Давайте сьогодні поговоримо про реалізацію проєктів на рівні ОТГ Житомирщини. І в гостях у нас сьогодні дві дівчини і один мужчина. Отож, дозвольте представити. Юлія Вознюк, директор Коростишівської міської станції юних техніків. Вітаю вас. Оксана Левківська, начальник відділу економічного розвитку та залучення інвестицій Овруцької територіальної об'єднаної громади. Вітаю. Вітаю. А також голова Брусилівської селищної громади Володимир Габенець. Добрий вечір. Добрий вечір. Почнемо з вас, пан Володимир, да, в бій. Чим на сьогоднішній день ви можете похвалитися? Чому я до вас звертаюся? Да, по-перше, тому що у нас з вами рік тому був ефір «Звіти наживо», де ви 52 хвилини тримали удар, да, і розповідали, що було зроблено. Якщо підсумовувати цей рік, що вже ось, ну, від тих звітів до сьогоднішнього ефіру, чим у вас є похвалитися? Ну, ви розумієте, на ОТГ лежить багато напрямків забезпечення життєдіяльності. Освітня простір, медичний простір, соціальні послуги, адмінпослуги, благоустрій, все. І обмежений бюджет. Так, да, і обмежений бюджет, і культурний простір. Тому на зустрічі з працівниками культури я на звіті сказав, що всі галузі мають однакове ставлення і однакове відношення, і однакову підтримку. Ми не маємо віддавати пріоритети одному з якихось галузей. Але якщо в освітньому просторі нам йде робити опорні школи, в медичній галузі йде реформування, які йдуть від міністерств, то беремо в соціальному теж є проєкти, в адміністративному там ЦНАБи створювати. То культурний простір випав, якби нікому не потрібний. Живіть, як ви хочете, і творіть, як ви хочете. І все залежить від вашої активності, і вашого бачення, і небайдужості. Тому ми намагалися робити якісь кроки в культурному просторі. Тобто, нас додавалися два народні колективи. Ми зробили по 20 будинках культури світлиці, але розуміли, що того щось замало, що не достає. І виходили з того, що будинок культури, який будувався 20-30 років назад, 40, який ніс середовище прокат фільмів, де люди дивилися за 15-20 копійок, він вже себе вичерпав, цей ресурс. Що з ним робити, цей будинок культури? Два населені пункти, Долинівка і Дивин, взяли таку ініціативу, вони її відремонтували, ми допомогли стільцями. Але мене вразив інший проект, коли я був в селі Хомутець, де зібралася молодь, і зайшов, а вони, бачу, таке занедбане кімната, одна у будинку культури, стоять тренажери, хлопці займаються. Кажу, а що за убогі, що за така ніщета? То що ви пропонуєте? Я пропоную, якщо ви готові допомогти всім ресурсам, але ваша праця, і ми приводимо його в порядок. І далі, коли в мене є ідея далі, тому що в мене внук 3 роки, він не знає, що робити, коли приходить з дідом і знущається, то треба десь активізувати його енергію. Однозначно. То що? То навіщо ці сільці? Під 3 кілометри будинок культури в Брусилові любі концертні заходи. Чудова школа, може, в актовому залі. Викидаємо стільці, міняємо вікна. І дитина, починаючи з жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, півроку, не знає, де себе реалізувати, відпочинок свій, де активізувати свою енергію, де її реалізувати. Тому робимо тут все для дітей. Ви займаєтесь, вам розрушно. Робимо таке, кажу, молодіжне кафе для мамок, які сидять і займаються теж якимись справами. І будинок культури тоді стає центром зайнятості. Ви прийшли на тренуватися, молодий батько. Ось дитина грається на батутах, з'їжджає на горки всередині під наглядом мами, яка спілкується з подругами, займається іншими якимись. У нас для цього є ресурс. У нас є сьогодні у нас є вчитель праці, який є в школі, ми можемо задіяти. Учитель фізкультури, який можемо долучити на громадських засадах. Ви готові створити громадську організацію? Готові. І тому кажу, ми готові підтримати у всім і всьому. Я просто хочу це впровадити, щоб зберегти цей будинок культури, дати можливість. Ну, ми до молодь спонукаємо. Ви такі байдужі, ви там такі наркотиками. А за ним питання, як я, голова громади, іншим жителям, а що ми зробили для цього простору, щоб вони себе активізували, щоб вони долучилися і щоб вони були. Так, це перебороти активність. А що зробила Рада для цього? Видали якісь фінансові матеріали, да, будівельні матеріали. Будівельні матеріали. Ми допомагаємо їм інтелектуальним ресурсом за рахунок школи.
Тож через фізкультури можеш провести якийсь гурток поза не тільки в школі, а і тут. Ну, але ж розумієте, на громадських засадах це. А ми тепер, а що громада? Дуже слушне запитання, тому що будинок завідувача побачила, що йде революція, звільнилася. Тому ми вирішили оці кошти, її заробітну плату, прийняти програму і направити їм. Будьте ви і директором, от вам кошти на кожен рік. Ось програма підтримки вашої громадської організації. А ви це ваш бюджет. Формуйте, що ви хочете, чайник закупити, ще один якийсь для дітей, ще щось. Тобто ми вилучаємо з будинку культури завідувача будинку культури. А ви громадська організація, за 1 гривню передаємо вам оренду, ви тут ініціюєте, ми вас підтримали фінансово в ремонті, ми вас підтримуємо опаленням, тобто будинок культури. Тобто замість одного оплачуваного господаря виникли колектив, який… Колектив, який буде ним управляти. Колектив однодумців. Ми повернемося до вас. Я хочу аспект молоді ще актуалізувати у пані Юлії. Скажіть, будь ласка, власне, неформальна освіта, да, школа місцевого самоврядування. Як вдається комунікувати з молоддю, залучати їх на заходи, які проводить фактично влада? Да, і наскільки це є зацікавленість в цьому влади і молоді? Ми створили молодіжну громадську раду при відділі освіти, молоді та спорту і вже залучили туди багато молодіжних працівників, це і педагоги, і закладів освіти, і студенти, і учні, які збираються постійно, які хочуть щось змінювати і проводять різні проекти. Міні-проекти – це на рівні міста, чи квести, змагання. І ось одним із таких проєктів для того, щоб залучити більше, активізувати молодь, це і є школа місцевого самоврядування, яка проходить у міській раді. І, до речі, дуже цікава ідея, щоб молодіжна організація працювала от у відділі культури. Ми так само писали проєкт на переобладнання бібліотеки, на медіатеку, медіапростір, де може молодь збиратися, тому що нам немає зараз де збиратися, ми кочуємо по місту. І саме вчити молодь, спочатку треба вчити молодь писати ці проекти, показувати, як працює орган місцевого самоврядування, а потім з ними ж їх реалізовувати. Координуємо їх роботу, допомагаємо, і їм це подобається. Успіх є в цьому? Є. Ми більше залучаємо молодь. І вже двічі проходив цей проект. Він проходить 1,5 місяці, двічі на тиждень, по 2 заняття. І спікерами є і міський голова, і його заступники, і начальники структурних підрозділів, банківська справа. Їм дуже подобається, вони не тільки спілкуються наживо, неформально освіта, спікерами стають ближчими до органу місцевого самоврядування, а й можуть писати проекти, вчитися виступати, ораторське мистецтво, психологія успіху. Тобто їм це подобається, вони вже двічі, є діти, які двічі вже відвідували цю школу, отримували сертифікат. І зараз, ось буквально вчора, ми вже готувалися до Дня молоді, вони приходять самостійно, втілюють свої ідеї. І це дуже круто. Пані Оксана, ми з вами говорили також на одному з ефірів про те, що є молодіжний кластер, да, який реалізується, втілюється і теж залученням молоді. На сьогодні стратегія розвитку Овруцької ОТГ – це просто документ формальний, чи це якісь конкретні заходи, які були реалізовані і про які теж можна в ефірі похвалитися? Ну, в першу чергу стратегія розвитку, вона нами була прийнята 14 березня, поточного року нами за підтримки депутатами. Депутатами, от. так, але розроблялася відповідною робочою групою, і за що велике дякую сьогодні тому населенню, яке прийняло активну участь у формуванні саме тих напрямків нашої стратегічної діяльності нашої громади. І я вам хочу сказати, що стратегія, вона напрацьована не тільки, аби щоб була, щоб цей документ десь лежав, або щоб він треба, щоб був. Він напрацьований таким чином, що на сьогоднішній день із цієї стратегії ці заходи виконуються. І мала змогу бути присутня в Центрі розвитку місцевого самоврядування і поділитися своїми колегами із інших громад, які ж проекти сьогодні реалізовувались саме вже в рамках нашої прийнятої стратегії. Хочу сказати, це в першу чергу, якщо ми говоримо про молодіжну політику, це сьогодні розвиток нашої молоді. Ми сприяємо в першу чергу цим питанням. І наразі наш Центр дитячо-юнацької творчості, який є і існує в нашій громаді, він активно долучився. Молодий енергійний керівник, колектив
колектив, який має розуміння і одне бачення з керівником розвитку сьогодні нашої молоді, яка присутня в громаді, і ті заходи, які вони сьогодні запроваджують. Хочу поділитися тим успіхом, що наші журналісти вже побували неодноразово і у вас на телебаченні. Вони мали змогу отримати позитивний досвід, побачити, як розвивати себе і як працювати в цьому напрямку. Вони сьогодні вже випускають свій інформаційний бюлетень, який складається з двох частин. Це «Екофьюче», «Екомайбутнє», тобто питання, які спрямовуються на забезпечення екологічності нашої громади. І «Журфакер» висвітлюють те, що вони сьогодні бачать своїми очима. Як вони бачать ці події, як вони хочуть реалізовувати себе і свої проекти. Тобто це вже воно висвітлюється. Плюс, ми ще створюємо шкільне телебачення і зараз інтенсивно в цьому напрямку працюємо. Вже перший відеоролик також змонтований, приймаємо участь в міжнародному конкурсі «Дитятко», відправлений, будемо чекати результатів відбору. Отак працюючи, виявляється, виховуєш собі конкурентів. Окей. Пан Володимир, громади останнім, ну не то, що останнім часом, дуже активно всі громади включаються в залучення молоді, тому що молодь має бути не тільки заінтересована в плані заходів, подій, але й бачити можливість залишитись в громаді, працювати і певним чином заробляти, да, ці кошти. Не так давно, готуючись до ефіру, я прочитав, що Брусилівська громада має чи не найбільшу кількість підписаних міжмуніципальних договорів про співпрацю, які зареєстровані відповідним чином в Мінрегіоні і так далі. Як вдається знаходити з іншими суб'єктами органів місцевого самоврядування знаходити оці шляхи до співпраці? І чи є, якщо там один практичний, дуже практичний результат цих договорів? Ну, розумієте, процес децентралізації йде вже, він не зупиниться і буде йти. І тому сьогодні, я знову говорю про простори освітні, медичні, поведінки навіть з тими побутовими відходами, він вимагає, і ми розуміємо, що Ставищанська сільська рада рано чи пізно буде доєднана до Брусилова, так як вона в складі району, і іншого просто нема вибору, і це затверджено. Тому щоб потім не переорієнтовуватися в це і вже зараз вибудовувати ту громаду, яка буде завтрашнього дня, вона має комунікувати, бути вкраплена в її всі справи, всі процеси, щоб потім ми не ділили старостинські округи, а потім не знали, що з побутовими відходами буде робити Ставищанська сільська рада, освітній простір, тому що ми розуміємо, що йде процес. І оце розуміння того, ми підходили до цього, що вони теж розуміють, що їх чекає одна територія, одна громада, і щоб ми не втрачали час потім. Ми зараз це зробили проекти, вони підтримали, хоча вони самодостатні все, але дуже приємно, що в них є розуміння, що вони одна складова не тільки району, а й майбутньої громади. Да. І оці ті проблеми, які можливо були б завтра, вони вже сьогодні знівелюються. Ми одне середовище, хоча вони йдуть як сільська рада окремо, а ми як територіальна громада окремо. Отут саме головне, всі питання, щоб ми вже плануємо там гуманітарний клас в першій школі, чи природознавчу ланку, але їхні школи теж долучені вже. Підвіз дітей долучений. Якщо побутовими відходами, то ми реально розуміємо, що це проблема української, бучинської громади, вона має спільно вирішуватися. Ми які проекти робимо, вони теж їх чують, сприймають, і ми спільно їх обговоримо, щоб потім не було протистояння чи несприйняття. Окей, а як ви боретесь з феноменом Абабайга проти? Там є, що завжди є в громаді такі фахівці, спеціалісти, які виступають проти. Є такі проти, тому що тут головне не пускати руки, тому що коли ми бачимо, їх небагато, але оця відкритість діалогу, повірте, що так легко нам вдалося ці угоди. Це ж я про це і запитую. Це наші фахівці, ми не тільки зустрічаємося, ми йдемо до депутатів, переконуємо, обґрунтовуємо. І бабі їй некомфортно тоді, коли йде публічне обговорення, коли йде воно не просто від першого разу відмовилися від ідеї, йде це наполегливість, оцей тиск, от тоді тільки це спрацьовує.
потрібно не пускати руки. Дякую. Чи не опускаєте ви руки, які перспективи розвитку ви бачите в напрямку взаємодії з молоддю? Коростишівській громаді. Ніколи не опускаємо руки, хочемо більше і більше залучати молодь, тому що також є такі якісь нюанси, які нам, можливо, заважають. Але так само залучаємо і депутатів міських, і обласних, щоб, можливо, десь допомогли нам з фінансуванням. Першу школу ми безкоштовно проводили, і такі проекти, як, наприклад, благодійний фестиваль «Даруй добро», теж це діти все самі за свої кошти проводили. І батьки думають, що ж, як же ж так, є ж фінансування, можливо, з міської ради. Тому ми стараємося вже на другу школу місцевого самоврядування, нам виділили кошти і закупили ми блокноти, ручки, все для молоді, щоб вони комфортно себе відчували, і сертифікати, і їм подарунки невеличкі, сувеніри теж вручили. Ну, направду говорячи, це доволі перспективний напрямок з точки зору розвитку не тільки молоді, взагалі освіченості громадян, тому що не так нещодавно публічний простір Сергій Притула, по-моєму, написав, що переважна більшість людей далеко не розуміє, який орган за що відповідає. Так. Молоді, ви розповідаєте, що таке орган місцевого самоврядування, що таке виконавчі органи влади, що таке державна влада, хто такі депутати і чому вони не отримують гроші? Є таке, звичайно. Чи зарплату, верніше, так. Школа місцевого самоврядування. І тому залучені спеціалісти з міської ради, залучені заступники, які розповідають структуру міської ради, де воно знаходиться все, тому що розкидано є по місту, в який орган треба звертатися по тому чи іншому питанню. Найбільше їх цікавить фінансове управління міської ради, як формується бюджет, як розподіляється, не дивно, і так? Чи можуть вони залучати кошти, як вони це можуть, через програми, через написання програми розвитку молодіжної політики, чи програми там, на підтримку молодіжних ініціатив, і де ми можемо на декілька років прописати фінансування. При зміні влади воно буде діяти і далі. Тому вони цим цікавляться, вони це дізналися і прямують по цій стежині. Чи не відбили ви бажання в молоді ставати представниками депутатського корпусу, йти вони працювати в міську раду? Вони зараз стажуються після школи, вони стажуються в депутатів, в заступників, в структурних підрозділах, допомагають, дізнаються більше. Все-таки зсередини дізнатися це інше, чим просто послухати. Дякую. Ініціатива, яка знизу, да, яка лягла в основу стратегії, да, наскільки різносторонні були заінтересовані сторони, які опрацьовувалися, це представники бізнесу, молодь. І яким чином вдалося залучити їхні думки і ідеї в цей конкретну цю стратегію? Так, до формування уже таких напрямків стратегії, які будуть погляди, долучалося дуже багато людей і з різних, це і державні органи, це і підприємці, це і молодь, це і працівники освіти, культури, медицини. І ми проводили таке опрацювання, тобто кожен в напрямку, які бачить перспективи розвитку, що б вони хотіли створити, що б вони хотіли мати в майбутньому. Потім кожен цей напрямок був опрацьований. Плюс сюди дороги включалися, водопровідно-каналізаційне господарство, освітлення вулиць, інфраструктура і інша, тобто да, будівництво і тому подібне. І потім ми систематизували всі ці опрацьовані питання, що було подано, які пропозиції, в яких напрямках, і вони сформували ось основні стратегічні цілі нашої стратегії. Стратегічні, потім із них це операційні, і вже напрацьовувались самі технічні завдання, які ми будемо ставити перед собою для того, щоб ми дійшли до того, що сьогодні вимагає наше населення, що воно хоче сьогодні бачити. Яка операційна ціль номер один має бути забезпечена для населення сьогодні? Чи вже забезпечена через реалізацію проєкту? Ну, я вам хочу сказати, що вона не так швидко не може бути забезпечена. Да? Це період часу. Операційна ціль, три операційні цілі, які на сьогоднішній день у нас, стратегічні цілі, які існують, це розвиток бізнесу, підприємництва малого і середнього. Друга ціль – це сьогодні та ж сама вся інфраструктура, культура, освіта, медицина, дороги, освіта.
освітлення. І третє – це розвиток туризму. Це основні три стратегічні напрямки, які сьогодні громада ставить перед собою для того, щоб їх реалізувати, для того, щоб покращити своє життя, розвиватися, створювати додаткові робочі місця, надавати відповідні якісні послуги у всіх сферах, розвивати, популяризувати себе і отримувати відповідні кошти. А операційні цілі, кожна стратегічна ціль, вона має по декілька в собі. Так. І реалізувати, якщо в березні прийнята стратегія, і за 3 місяці ми розуміємо, що це, ну, не будемо казати, що вже... Певні технічні завдання вже можна було виконати. Можна, так. І вони на сьогоднішній день виконуються. Наприклад, напрямок енергозбереження ми беремо, так? Енергоефективна громада, екологічна громада. В даному напрямку ми проводимо на сьогоднішній день, так як наша громада є підписантом угоди мерів, ми прийняли план дій сталого енергетичного розвитку та клімату до 2030 року. І в рамках виконання даного плану ми проводимо заходи з енергозбереження. Зокрема, наразі вже реалізується проект, він розпочався. Це проект НЕВКО по реконструкції вуличного освітлення, де буде повністю замінені всі LED-ліхтарі в місті, де буде повністю модернізоване вуличне освітлення. Воно буде енергетичне, енергетично вигідне, тому що я вас почув, застосовані будуть LED-лампи. У нас лишається буквально 1,5 хвилини до завершення, так. Тому по 30 секунд на підведення підсумків, пан Володимир. Я хочу сказати, що коли мене запитують, що таке децентралізація, я вперше... А вас запитують таке? Що таке? Це мрія, яка збулася, коли ти 2 скликання був головою районної ради і був бездіяльний, тому що був обмежений законодавством і своїми кроками, то це мрія. І я хочу, щоб цю мрію проваджували такі молоді, чарівні, активні і небайдужі працівники в громадах. І майбутнє наше за молоддю. Тому дуже цікаво, що саме сьогодні в вашій передачі висвітлюється молодіжна проблема, молодіжні теми і долучення їх до розбудови не тільки громад, а й України в цілому. Чи вірите ви те, що частина молоді повернеться в вашу громаду? Вірю, але для цього їм потрібно створити умови. Звичайно, те, що казав, це відпочинок активний, тому що ми сьогодні, на превеликий жаль, не забезпечуємо це середовище для активного відпочинку. Це і те, що освітній простір, бо я свій час був з учителів підприємців, в нас була така ідея через ЧПВР, теж через ООН впровадити економічне навчання. І я знаю, в мене 2 доньки, які ходять з задоволенням там в Білій церкві. От оці потрібно всі долучити джерела, щоб людині було де активно відпочивати, де почерпати якісь знання, не сполягаючи тільки на університети, де було б дискусійно і цікаво розвиватися, тому що тільки в сильному середовищі людина розвивається більш активно і пришвидшує свій розвиток. Тому від нас залежить створити оце середовище, і тоді буде людині цікаво не прив'язувати тільки одну заробітну плату. Тому що дякую. Дякую. Пані Юля, вам слово. Я хочу, щоб місцева влада і взагалі почули молодь, почули нас, що ми працюємо на громадських засадах. Хочемо, щоб нас підтримували і допомагали, чим ми просимо, чим вони можуть. Але ми будемо працювати, і я надіюсь, що молодь активно буде долучатися до всього життя міста. Дякую. Пані Оксана? Я хочу сказати такою фразою, що якщо правильно розказати людям навіщо, вони завжди знайдуть спосіб як. Тому разом, в першу чергу, треба приймати відповідні рішення для того, щоб створювати не тільки для когось комфортне середовище, а в першу чергу, думаючи про себе, власно, да, і не забуваючи про оточуючих, що в цьому середовищі живуть всі, живемо в тому числі і ми. Щоб воно було комфортне, щоб для проживання, для розвитку, для творіння, для подачі якихось нових ідей, щоб воно було економічно забезпечено, створені додаткові робочі місця, щоб наша молодь, вона мала змогу сьогодні працевлаштовуватися в себе і реалізуватися на своїй території. Тому тільки спільними зусиллями і тільки розказуючи, для чого це,
Я думаю, що все можна буде реалізувати, зробити, і наші громади будуть гарні, процвітаючі і комфортні. Дякую. А ми будемо за це за цим слідкувати на UA Житомир. Шановні телеглядачі, сьогодні у нас було три різні громади, три різних сфери. Але думка виявилась у всіх одна. Потрібно працювати над розбудовою молодіжної політики. Я дякую за те, що ви були з нами. Залишайтеся на UA Житомир. Далі цікаво також вистачає. До побачення.